Великий футбол у Сумах поки що тільки мрія. У київському будинку футболу відбулося жеребкування стадії 1/8 фіналу Кубка України. До когорти 16 найсильніших команд цього турніру потрапив і Липоводолинський Альянс. Наразі єдиний професійний футбольний клуб Сумщини. Нагадаємо, у попередньому раунді липоводолинці вибили з розіграшу першолігові Балкани. Колишні легендарні футболісти Павло Яковенко та Владислав Ващук, що взяли участь у цій церемонії, подарували у суперники іще одного представника першої ліги команду «Гірник Спорт» з Горішних Плавнів, що на Полтавщині. Матч відбудеться 30 жовтня на сумському стадіоні «Ювілейний», який у цьому сезоні є футбольною домівкою для Альянсу.